Всім привіт! Сьогодні розпочну серію з відео про генератор Bedini. І буде вона в мене, певне, в такому руслі. Тобто по ступені збирання цієї схеми буду питати вас в коментах поради. І хто вже, певно, повторяв таку схему, може щось підскаже нове, на якомусь етапі може щось в мене не так піде. Тому надіюся на ваші підказки в коментах. І що ми в такому плані зробимо цю схему разом з вами. Отож, треба якийсь буде, певно, корпус або якусь підставку, де ми то все будемо складати. Ось знайшов таку дощечку. Тут буде місце для рухомого ротора, тут місце для схеми. Знайшов в себе в старих запасах старий відеомагнітофон на касети. Там відкрутив ось таку головку, яка дуже, як то сказати, підходить під цей варіант. Тут є підшипник, все ідеально збалансовано. Буду я кріпити в такому положенні. Хотів спочатку зробити ось так, але підшипник, певно, розрахований на те, щоб він був все-таки в такому положенні, тоді він просто довше крутиться. Ну, така типологія цієї схеми головки. Нічого не зробиш, значить на мене буде ось так. Поки що поставлю. Тепер в якості диска знайшов ось таку платівку від колишніх. Навіть не знати, як це називається. Грамофон. Ні, не грамофон. А менше з тим. Ось так вона в мене буде прикріплена до... Ну, отак буде прикріплена до головки. Так, поки що ставлю так, як є. Значить, вона має у нас діаметр коло 18 сантиметрів. І на цей діаметр я дістав ось такі неодімові магніти. Вони є 15 на 15, тобто повний квадрат по 15 мм. Бачив ще схему подібну, але замість ось такої платівки використовувався компакт-диск. Можливо, він трошки, ну, по-любому він трошки менший, десь на 4 см діаметр. Ну, хто зробив, може більше, чи напише в коментах, підскаже, чи дійсно це буде раціонально використовувати такий діаметр під такий типу розмір неодімового магніта. Значить, так, тепер по схемі. Значить, в мене є якісь ось такі транзистори старовинні КТ-815ГМ. І є ще один. Ось такого типу КТ-808А. Десь я його теж відпаяв. До речі, він був тільки раз паяний. Не менше з тим. Тобто транзистори або будуть такі, або будуть якісь зарубіжні аналоги. Значить, катушку я планую мотати тригерну. Це буде силова 0,5 мм. Тригерна, як то кажуть, катушка буде 0,35 мм. Отож, за кадром я змонтую рухому частину ротор. Так. Можливо, ви мені якусь підкажете схему, яка вже опрацьована, повторена, і вона саме краще підходить під мій варіант. Тобто під цей діаметр дроту, під цей діаметр рухомої частини. Отож, буду радий почитати в коментах. Тобто поки що отак буде виглядати. Значить, катушки в мене є. Схема також в мене є. Там орієнтовно по 450 вітків намотаного дроту. Тобто дві катушки. Транзистор. Що там ще я бачив? Неонка. Щоб не вийшов з ладу транзистор, наскільки я зрозумів по схемі. Ото буде у нас катушка намотана цим дротом, так.
Якщо якісь побажання на момент вибору схеми у вас є, пишіть в коментах. Прочитаю, можливо, зроблю якісь, скажімо так, поправки по схемі завдяки вам. Отож, чекаю ваш зворотній зв'язок у коментах. На цьому перша частина, скажімо так, підбір елементів для побудови генератора Bedini я завершую. Отож, не надовго, надіюсь, і ми вже почнемо друге відео з підбору схеми. І третє відео планую зробити вже фінальну частину, запуск і, можливо, демонстрація роботи.